дуже приємно всіх було тут побачити, почути емоції, почути, як пережили останній дуже важкий рік, поділитися досвідом, і це дуже приємно. Ну, організаторам вдалося направити акценти на самі важливі теми для українського аграрія, і мені дуже сподобалось. Ну, саме тому, що тут присутні усі самі важливі ігроки аграрного ринку, які є пріоритетним для нашого банку, тому ми вже не вперше виступаємо генеральним партнером цього закладу.